У Луцьку судитимуть ворожого пропагандиста. 42-річний мешканець села, що поблизу Луцька, займався ворожою пропагандою. В СБУ Волині повідомляють, він стверджував, що Україна сама себе обстрілює. У травні цього року він під час спілкування в відеочаті висловлював власну прихильність до ідей руського міра. Виправдовував та визнавав правомірним напад Росії на Україну. Заперечував агресію РФ проти нашої держави. Стверджував, що Україна сама себе обстрілює. Слідчі СБУ обвинувачують пропагандиста за частиною 1 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Слідство у справі завершене, матеріали кримінального провадження разом з обвинувальним актом скеровані до суду.